Ти любиш рожевий колір, так? Давай подивимось. Крутий! Зараз крутий велосипед. Давай будемо доставати. Давай. Ой, що це таке? Це напевно сидіння. Це напевно таке сидіння. Це сидіння, де велосипед. А де сидіння? Давай не ставати. Матняк. Клас.
нас уже виходить. Ну, привіт. Нас це дуже багато зайняло часу. Ми встигли з Фікою погуляти на вуличці. Приоділи наряд. Софійка, помагай діткам. Привіт. Софійка зайнята. Ще трішечки і підемо кататись на велосипеді. Ви зможете це побачити у наступній нашій серії. Я хочу стояти на таких колесах, там сідати. Звичайно, зараз буде татко все зробить і буде сідати. Бейбіборн, Софійкін, Максимчик уже зараз буде їхати кататись на вуличку. Крутяк. Восем. Дітки, давайте покажу, як я сама їду. Давай. Пока-пока.